Міфи, пов'язані з купівлею житла у Польщі. У цьому відео я зруйную найпопулярніші міфи, пов'язані з купівлею житла іноземцям у Польщі. Мене звати Куба Євгенія, засновниця Купова Хоум компанії, котра за 5 місяців 2023 року допомогла іноземцям купити житла на 15 мільйонів злотих. Міф перший. Щоб іноземцю купити нерухомість у Польщі, обов'язково потрібно мати польське громадянство або ж карту побуту. Ні. Для того, щоб купити житло за власні кошти, вам буде достатньо мати закордонного паспорту. Якщо ж ви хочете отримати іпотеку на території Польщі, то більшість банків будуть вимагати карту побуту. Але зараз є один банк, який видає іпотеку іноземцям без карти побуту. Міф другий. Щоб купити житло у Польщі іноземцю, обов'язково потрібно користуватися послугами посередника. Ні, ви можете знайти нерухомість самостійно і купити її. Але є нюанси при перевірці документів та оформленню нерухомості. Тому я рекомендую користуватися послугою пошук та супровід від моєї компанії Kubowa Home. Ми не тільки підбираємо ідеальний варіант для наших клієнтів, а й робимо повний супровід та повну перевірку документів нерухомості. Міф третій. Якщо купити житло у Польщі, то можна отримати польське громадянство. Ні, Польща не дає ніяких переваг при купівлі нерухомості. Міф четвертий. Для купівлі іноземцям нерухомості у Польщі обов'язково потрібно отримати дозвіл. Ні, є види нерухомості, котрі не потребують дозволу. Наприклад, квартиру у неприкордонній зоні можна купити у більшості випадків без дозволу. Або ми знаходимо нашим клієнтам досить часто нерухомості такі як таунхаус або будинок на дві сім'ї також без дозволу. А якщо ви теж чули якісь твердження про купівлю іноземцям нерухомості у Польщі і не знаєте, правда це чи міф, то пишіть це твердження під цим відео. У наступних відео я буду знімати відповідь на ці питання. З вами була Кубова Євгенія, засновниця Kubowa Home. Звертайтеся за допомогою у купівлі та пошуку нерухомості у Польщі.